Завдяки співпраці з програмою «Юліт з Європою» у Городівській ОТГ цього року будують новий сучасний ЦНАП. Сама ж будівля знаходиться у селі Страбичово. Ми зареєстрували договір, наша об'єднана громада зареєструвала договір при Міністерстві розвитку громад і територій, що ми виділяємо кошти на реконструкцію частини адмінприміщення сільської ради, воно в селі Горонда по вулиці Духновича, 64, під центр надання адміністративних послуг. А вони, з свого боку, роблять нам технічний супровід, тобто вчать наших людей, реєстраторів, адміністраторів, видають їм відповідні сертифікати, і повністю на їхні плечі лягає це спеціалізоване офісне придбання меблів, офісної техніки і програмного забезпечення. Відкриття мало відбутися вже 30 травня, проте коронавірус вніс свої корективи. І завершити ремонтні роботи планують до кінця червня. Ми хочемо в перспективі і ID-карточки діточкам від 14 років. Нам десь шведи обіцяли і литовці, що обладнання нам закуплять. Ми хочемо і онлайн нарахування і комунікацію по фонду соціального захисту, по пенсійному, реєстрація реєстратора, який буде реєструвати речове майно, земля, нерухоме майно і так далі, різні довідки. Тобто максимально наблизити адміністративні послуги вниз, щоб люди не їздили, не платили за маршрутки, не тратили свій час. На будівництво сучасного центру надання адміністративних послуг передбачено 1 046 000. З них там, здається, 54 тисячі – це проєктно-кошторисна документація, відповідно 9 тисяч – експертиза, 1,5% від кошторисної вартості – це технаряд, 0,5%. Тут сам підряд, по підрядчику було 900 тисяч, але і там не попрацювали, зняли, згодилися підрядчик, щоб зняти ризики, і упустилися на суму 680 або 720 тисяч гривень. Для зручності надання послуг планують навіть створити робочі віддалені місця. Ми навіть передбачили, щоб зробити і віддалені робочі місця, дві у Страбичові, от де ми зараз сидимо, і дві у Жнятині. Тобто людина хоче, звернулася у сільську раду Горунди, не хоче, звернулася на старостинський округ, через онлайн, ви знаєте, зараз бланки не мають цих голограм, цих усіх, а це є 3D-принтер, тобто замовили, витяг на майно зробили, робоче віддалене місто прийняло, центр обробив, відправив, староста вручив. Також важливим рішенням було розроблення положення про функціональні обов'язки старост та старостинські округи. Зробили кутовий штамп і повністю затвердили все, щоб реєстрація актів громадського стану, мова йде одруження, народження, смерть, різного року довідки, акти обстеження. Щоб не йшли в Горунду, сам староста скоординовує заяви щодо видачі рішень або виконкомів, або рішень сесії по земельних питаннях. Не бажає людина йти в Горунду. Сформує заяву, пакет документів, реєструється на сайт. Людина або йде за рішенням, або знову ж таки рішення отримує тут. Тож зовсім скоро на жителів Городівської ОТГ чекає відкриття сучасного ЦНАПу та надання якісних послуг.